Ніна Бучковська із багатодітної родини з Петриків. Свято Миколая – одне із її найулюбленіших. Дівчинка зізнається, хотіла б у подарунок телефона, хоча і солодощам рада. Про Миколая знає, що він добрий і щедрий, а ще пригадала віршик. Добрий отче Миколаю, ми в житті будемо і твої святих постанов в житті не забудемо. Дітей, які отримали подарунки у Карітасі, особливо шукати не довелося, каже директор благодійного фонду. Потребуючи з багатодітних, малозабезпечених сімей і діти вулиці на обліку в організації. Додалися і ті, хто почув, що сюди прийде Миколай. Подарунків вистачило усім. За це працівники Карітасу дякують насамперед спонсорам. Більшість із них імен своїх не називає. Бо що це за помічник Миколая, який потребує розголосу своїх добрих вчинків? В це свято якраз є дуже добрим і важливим елементом зосередити свою увагу не тільки на подарункові, але зосередити свою увагу на особі святого отця Миколая. Тому що якраз він є тим, хто через милосердя, через добрі справи попав в небо. І багаті або достатні люди в цьому світі мусять пам'ятати, що багатий є той не хто більше має, а той, хто більше може дати. Отець Андрій задоволений, каже, українців, які готові поділитись тим, що мають, і з кожним роком стає більше, і це тішить.